музика та бальні номери. Майже двогодинний концерт до Дня Святого Валентина готує будинок органної та камерної музики. Його величество орган, буде звучати флейта, скрипка, прекрасно наші солісти замечательні. У нас буде звучати прекрасна лірична пісня «Кохана», у нас буде звучати пісня «Варто чині», будуть звучати стихи Шекспіра і Еліни Косенко. А ще дует акордеоністів і пристрасне танго від бальної пари. Крім того, зі сцени лунатимуть історії закоханих людей. Ми запросили і людей, які вінчалися у будинку органної та камерної музики. Сюди прийдуть ті, хто навіть хоче освідчитись у коханні вперше. Кожен глядач зможе сказати про свої почуття зі сцени. Для цього 19 номерів концерту чергуватимуться з інтерактивним спілкуванням. Інтерактив – це з'єднання дій на сцені і зала. Ми будемо задавати вопросы и будем, надеюсь, получать правильные ответы и поднимать в зале людей, которые соответствуют нашим вопросам. Есть ли Валентина в этом зале? Они соответствовать должны этому вопросу. Если такие есть, мы с ними будем разыгрывать определенную тематическую часть нашего праздника. Також для гостей свята співатимуть дві закохані пари. Народні артисти України Тетяна та Андрій Бабичі, яких люблять і в Дніпрі, і в області, і далеко за межами нашого регіону, і Ольга та Роман Зернаєви. Розпочнеться концерт о 18 годині 14 лютого. Квитки до 100 гривень. І наразі глядацький зал заповнений вже на 75%. А от в іншому куточку Дніпра пропонують не лише інтерактивний концерт. Гості свята можуть жартома одружитися просто на ковзанці. Іменно в парку «Зелений Гай» в 16:00 на нашому катку буде проходити інтересний молодіжний уже праздник, де буде участвувати молодіж, імпровізований ЗАГС, конкурси і головний приз розіграша – це ужин на двоїх. При цьому закохана пара сама обирає місце вечері. Чи то буде ресторан, чи дах будівлі, чи пікнік на природі. Головне, щоб бюджет не перевищував 1500 гривень. Тим часом Дніпровський планетарій пропонує одразу три тематичні події для закоханих. Зокрема, романтичну екскурсію небом та можливість подарувати коханій справжню зірку. Останнє задоволення в середньому коштує близько 2000 гривень. Зірки, о яких йде річ, можна бачити тільки спеціальним обладнанням. Ця зірка занесена с именем человека, которому собираются сделать подарок, заносится в каталог «Земля, космос» и официально получается человек сертификат, подтверждающий наличие звезды у него. Крім того, у День Святого Валентина під зоряним небом одружаться декілька пар. Що, як не зірки, з'єднує два любящих серця. Тому ми відкликнулися, і от 14 февраля вперше в Дніпровському планетарії будуть проходити три бракосочетання. Юлія Бублик, Наталія Соколова, Тарас Іванов, Олександр Вернигоров, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.